Коли стіни промовисто говорять про господаря. В Івано-Франківську відкрили кімнату-музей заслуженого діяча України, академіка Володимира Грабовецького. На базі історико-меморіального музею Олекси Довбуша. Його заснував відомий прикарпатський вчений понад два десятиліття тому. У музейній кімнаті близько 500 матеріалів. Це науково-публіцистичні роботи Володимира Грабовецького, його рукописи та подарунки від митців, портрети, картини та скульптури. Ця кімната, яку ми сьогодні відкриваємо, це була так звана творча лабораторія Володимира Васильовича Грабовецького, який на тому ж місці ще буквально декілька місяців тому працював і писав свої літописні долі прикарпатської землі. В короткий період було зібрано матеріали про Володимира Васильовича, зокрема його портрети відомих художників. Є вся література погрупована, зокрема з історії Прикарпаття, з історії Прижківського руху, Шевченкіани, де повністю ми можемо показати і відкрити бібліотеку для кожного відвідувача. Довбушева світлиця – так називав свою творчу лабораторію Володимир Грабовецький. Він майже півстоліття досліджував життя і діяльність легендарного героя Карпат Олекси Довбуша та історію Опришківського руху. Володимир Грабовецький був науковим аскетом та журавлем рідного краю, стверджують його студенти. Його життя протікало серед книг та рідної місцевості. Йшла дискусія, що такий великий, велика така людина, так? От, академік, доктор, професор, так? От, але вивчав історію свого краю. Він казав мені, що Василько каже, можна, деякі каже, вчені все хочуть знати і хочуть вивчати все, але толком до кінця не доводять свою справу. Він сказав, каже, краще, каже, я буду досліджувати свій край, маленьку територію, але досконала, достеменна і будуть якісь завжди результати. Окрім історико-меморіального музею Олекси Довбуша, Володимир Грабовецький є творцем ще трьох музеїв на Прикарпатті. Невдовзі у місті академіку встановлять дошку пошани. Ольга Цьома, Сергій Царик, Андрій Жустикевич. Новини на Вежі.